Мангольд і буряк. Класифікація, різноманітність. Мангольд і буряк належать до родини Чинопідіасія і виду Бета-вульгаріс. Вони дворічні рослини, які вирощуються задля коріння, стебел та листя. Існує 5 підвидів. Сікла включає різні варіації мангольда. Ескулента, до якого належать столові буряки. Рапа, до якого належать сорти кормових буряків. Альтісіма, складається з різних сортів цукрового буряка. Марітіма – буряк звичайний морський, дикий мангольд, який можна знайти на узбережжі Атлантичного океану, в Європі і навіть так далеко, як в Індії. Деякі види і сорти буряка скороспілі, інші культивуються для зберігання. Колір коріння може варіюватися від рожевого до червоного, з переходом до жовтого, бузкового і інколи білого. Їх форма також дуже різна. Є округлі, плоскі, довгі і конічні коренеплоди. Мангольд найчастіше відомий своїми білими стеблами і зеленим листям, але є також жовті, рожеві, червоні. Деякі сорти, цілком зелені і більш дрібні, нагадують дикі види. Запилення. Маленькі квітки мангольда і буряка двостатеві. Але тичинки, чоловічі статеві органи, випускають свій пилок до того, як примочка, жіночий статевий орган, стає сприйнятливою. Отже, вони автостерильні. Мангольд і буряк – алогамні, тому що їм потрібні інші рослини для забезпечення їх запилення. Вони також анемофільні, запилюються вітром. Проте деякі комахи, такі як двокрилі і клопи, можуть також запилювати буряк і мангольд. Всі сорти мангольда, включаючи дикі, і всі сорти буряка, включаючи кормові і цукрові, можуть схрещуватись один з одним. Щоб уникнути небажаного схрещування, залишайте відстань в 1 кілометр між двома видами бета-вульгаріс. Ця відстань може бути зменшена до 500 метрів, якщо є такий природний бар'єр, як живопліт. У зонах, де вирощують насінневі рослини буряка, плантації розділяють дистанцією 7 кілометрів. Сортова ізоляція також може бути забезпечена за допомогою двох протимоскітних сіток, що по черзі відкриваються. До цієї техніки ми посилатимемося в блоці про техніку ізоляції в розділі «Основи насінництва». Цикл розвитку мангольда і буряка. Вирощування насіннєвих рослин мангольда і буряка в перший рік вегетації таке ж, як і для їх вжитку. Вони дають своє насіння лише на другий рік. Thank you.
Не дивлячись на утворення великої кількості насіння з однієї рослини, важливо залишити десяток рослин для збору насіння для підтримки хорошої генетичної різноманітності. Зазвичай буряк збирають восени в кінці першого року вегетації. При викоріненні врожаю рослини до збору насіння добирають відповідно до певних характеристик сорту. Колір, форма, міцність коренеплодів. Коріння злегка чистять без промивання, листя зрізають над кореневою шийкою. Потім їх кладуть у пісок в сховища, щоб захистити від морозу і світла. Ідеальними умовами зберігання є температура 1 градус Цельсію з рівнем вологості від 90 до 95%. Протягом зими потрібно ретельно стежити за коренеплодами, щоб усунути гнилі. Що стосується мангольда, то в зонах із суворими зимами і лютими морозами необхідно зібрати врожай і сховати в захищене місце восени. Листя зрізають на рівні кореневої шийки, окрім центрального листя. Не поранивши їх, зберігайте коріння в льосі, у коробці з трохи змоченим піском. Але переважно мангольд може зимувати на вулиці, якщо в рослини добре розвинена коренева система. Мульчуйте їх соломою під час особливо сильних морозів, щоб захистити їх. У районах з м'яким кліматом буряк може залишитися в землі взимку за умови, що насіння висіяно пізно – у серпні або вересні. Навесні виберіть коріння для виробництва насіння. Ви можете розкрити кореневу шийку, щоб оглянути їх, і позбутися тих, які не відповідають необхідним характеристикам сорту. Але цей метод не кращий для добору насінневих рослин. Краще їх витягувати із землі, відібрати і відразу ж пересадити. Для коріння мангольда і буряка, що зберігаються взимку в льохах, пересадка проводиться так, щоб коренева шийка була на рівні землі. Ділянку з рослинами слід добре полити. Наступні кроки циклу однакові для мангольду та буряків. Квітконосні стебла ростуть завишки 1,5 метри. Часто їх необхідно підв'язати до опори. Процес дозрівання насіння буряка і мангольда може бути дуже важким або неможливим в районах, де різниця між тривалістю дня і ночі недостатньо велика. Їм потрібні довгі літні дні для плодоутворення. Зріжте квітконоси після роси, коли дозріють перші насінини. Насіння насправді клубочкове, тобто це компактні скупчення 2-6 насінин. Ви можете зрізати все відразу, але тоді ризикуєте втратити деякі з перших стиглих насінин.
будь-якому випадку доцільно їх досушити в сухому, провітрюваному і захищеному від сонця місці. Видалення, сортування і зберігання насіння. Вилучайте насіння, розтираючи стебла між руками. Краще вдягнути рукавички. Можна також ходити по стеблах або бити їх за допомогою палиці. Для сортування насіння спочатку використовуємо грубе решето, яке відокремить відходи. Потім дрібне решето, яке відокремить насіння від пилу. В кінці потрібно видалити залишки відходів за допомогою продування, тобто дути на насіння перед собою або за допомогою вітру. Завжди потрібно класти в торбинку етикетку з назвою сорту, виду і року виробництва, тому що напис на торбинці може стертися. Перебування в морозильній камері протягом одного дня знищить паразитів. Насіння буряка і мангольда має схожість 6 років, але може зберігати схожість до 10 років. 1 грам насіння містить близько 50 супліть.